хочу сказати, що сьогодні ми цілий день працюємо і перевіряємо відповідно до обіцянок нашого виконуючого обов'язки мера Сергія Чернилевського. Портал «Слово і діло». Ми щодня в дорозі, ми щодня перевіряємо обіцянки наших чиновників, в тому числі і мерів. Сергій Константин Чернилевський пообіцяв, що ось тут, на березі річки Південний Буг, Сергію, покажи, будь ласка, буде молодіжний парк. Окрім цього, він сказав, що територію парку не будуть зменшувати. Спочатку за проектом територія парку мала би бути 2,5 гектари. Тому що ось тут, Сергію, покажи, будь ласка, там, де громадська вбиральня, там мали будувати, ну, мало бути якесь будівництво. Проте, як стало мені відомо, міська рада заборонила там будівництво, і на сьогоднішній день обіцянку мер виконав. То я констатую і за то відповідаю. Тому що площа цього парку молодіжного буде 4 гектари. Тут незабаром обіцяють зробити, облаштувати бігові доріжки. Тут має бути спортивний майданчик, тут висадять нові дерева. І це буде дійсно територія, де молодь зможе відпочивати. Сергію, покажи ось ці сітки. Молодь і тут зараз відпочиває, тому що тут грають у баскетбол, тут грають у волейбол. Тут займаються на таких невеличких спортивних знаряддях. І все-таки цей парк буде. На сьогоднішній день нам стало відомо про те, що документацію щодо відведення землі вже підготували. І ця документація знаходиться на погодженні. Лише після цього буде вже робитися проєкт, тобто будівництва цього парку, але кошти міська рада вже виділила. І зараз я хочу поговорити з заступником начальника відділу щодо озеленення зеленого господарства міста Хмельницького. Пане Василю, скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація, що вже зроблено, що має бути зроблено, і коли нарешті почнете будувати молодіжний парк у Хмельницькому? На даний час завершується процедура оформлення документів на земельну ділянку. Проводиться погодження їх в місті Києві, так як дана земельна ділянка відноситься до природозаповідного фонду місцевого значення. Погодження її проводиться відповідно в Києві. Як ви бачите, вся ця зелена зона, яка є, починає від того, від забору і кінчає вулицю Кам'янецьку, відведена під даний парк. Площа, як ви сказали, становить 4 гектара. На даний час оплачені вже всі кошти замовнику. Ми чекаємо кінцевий результат, це свідоцтво на право власності на дану земельну ділянку. Після чого на наступний рік ми плануємо вже передбачати кошти на розробку проєкту будівництва даного парку. В даному будівництві вже будуть включені всі побажання наших мешканців міста. Вони надавали нас на порталі, надавали нам звернення. Вже безпосередньо буде враховано всі побажання, які висловлені мешканці міста Хмельницького щодо будівництва даного парку. А скажіть, будь ласка, скільки коштів загалом планується витратити? Скільки вже витратили? На даний час тільки оплачена процедура відведення коштів за відведення земельної ділянки, це приблизно десь в районі 10 тисяч гривень. На той рік ми плануємо вже з проєктною організацією уточнити суму щодо проєкту будівництва. Там вже буде конкретно буде вказана сума. Це буде проєктанти, ми вийдемо на місце. Тут буде робитися повністю зйомка нова, буде повністю вже від виду робіт, які ми будемо планувати. Там, де вже заложена сума, яка необхідна для даного будівництва. І дуже подальшому вже відповідно до проєкту, де передбачається сума на будівництво даного парку. Дуже дякую. А я хочу зазначити, що портал «Слово і діло», і ми, журналісти порталу, будемо і надалі відслідковувати, які обіцянки виконуючий обов'язки мера Костянтин Чернилевський виконав, а які не виконав. Нам не заважають ані вітер, ані сніг, ані дощ. Ми продовжуємо відслідковувати. Дякую тобі, Тетяна.